Ну, а далі поговоримо про майно державне і про цифровізацію управління ним. Це може стати, зокрема, однією зі складових боротьби з корупцією. До нашого ефіру долучається Денис Шугалій, перший заступник голови фонду Держмайна. Пане Денисе, добрий вам день. Добрий день. Пане Денисе, наскільки я розумію, ви відповідаєте у фонді Держмайна саме за цей напрямок, цифрову трансформацію. Розкажіть, будь ласка, які вигоди від неї в управлінні Держмайном? І чи можна ці вигоди, наприклад, якось порахувати в грошовому вимірі? Так, цифровізація взагалі в державі, вона направлена на дві речі. На більш ефективне управління будь-чим, чи то держмайном, чи то процесами, і на боротьбу з корупцією. Бо машину, комп'ютер, систему неможливо обманути, неможливо здійснити будь-яке шахрайство, якщо правильно вибудовані саме процеси всередині. Щодо оцінки взагалі і, в принципі, в грошовому еквіваленті тощо, то по міжнародним дослідженням з'ясовано, що індекс розвитку електронного врядування на 1% зменшує корупцію трошки більше, там, на 1,17%. Тому ми можемо сказати, що наразі Україна піднялась на 46-те місце серед країн по рівню цифровізації уряду. І це вже відносить нас до країн з дуже високим розвитком, рівнем розвитку електронного урядування. Що стосується взагалі управління держмайна, то наразі в нас більш ніж там 15 мільйонів об'єктів державного майна, більш ніж 15 тисяч державних установ. І 30 років воно все виглядало так, що ніхто не знає, що з ним відбувається. Тобто в одному міністерстві одні установи, в іншому міністерстві інші державні підприємства. Одне майно знаходиться там в підпорядкуванні міністерства, але передано в користування іншому центральному органу влади. І це все призвело до того, що коли нова команда зайшла до фонду, ми побачили просто відсутність якогось достовірного обліку. Дуже важко порахувати, які збитки це наносило державі, але ми бачимо, що там 2000-ні роки це там 80% незаконних відчужень, незаконних привласнень, певних махінацій, коли все було на папері, то це було якраз 2000-2010 роки. Наразі ми вже з цим розібралися, знайшли, як саме це обліковувати, щоб це було не тільки те майно, яке в фонді держмайна, але й майно і підприємства, які взагалі є в країні, і працюємо в цьому напрямку. Ну, от, пане Денисе, власне, ви казали, що одним із головних завдань на сьогодні є створення от саме єдиного реєстру державної власності України. Розкажіть більше про це. Що це, як це працюватиме, яка користь від цього? Так, єдиний реєстр, він тому і називається єдиний, що це централізоване рішення, бо в державі, по факту, є два типи сущності майна. Це підприємство, на якому є майно на балансі підприємства, яке веде певну економічну діяльність, комерційну діяльність, і є окреме майно. Тобто це будівлі, споруди, нерухоме, рухоме майно тощо. Зараз в нас близько 40 розрізнених реєстрів, з яких там деякі розробка 96-го року, і дані там верифіковані, ну, дуже слабо. Система створення взагалі от єдиного державного реєстру об'єктів державної власності – це об'єднання всіх реєстрів в одну таку систему, яка дозволить обліковувати, бачити звітність підприємств, бачити, яке майно. Вона буде інтегрована з реєстрами, такими як реєстр речових прав, реєстр юридичних осіб, податкова, пенсійна. Тобто, і по факту ми бачимо тоді картку підприємства, ми бачимо все майно, ми бачимо співробітників, і це, ну, повністю унеможливлює будь-які маніпуляції з державною власністю.
Ну, це у планах. А на сьогоднішній день які вже діджитал-рішення впроваджені? Як вони покращують роботу у фонді? Так, ми за цей рік провадили більше 20 різних діджитал-рішень. От ми провадили такого бета-тестування, щоб проаналізувати бізнес-процес, інформаційно-аналітичну систему фонду внутрішню, яка вже об'єднала 2300 підприємств, які зараз в нас в управлінні. Ми бачимо по ним звітність, ми бачимо співробітників, бачимо всю інформацію. Тобто це такий попередній крок нульовий, да, перед створенням єдиного реєстру. Також ми там можемо бачити на мапі, як вони відбуваються, де вони знаходяться, де розташовано їхнє майно тощо. Ми створили декілька дашбордів, такі дашборди з приватизації, з оренди, і опублікували їх, дали громадськості, активістам, антикорупційним організаціям, тому що завжди фонд звинувачували в певній якійсь непрозорості. Ми віддали всі дані, вони оновлюються в онлайн-режимі, і будь-хто може перевірити, як відбувається процес приватизації, як відбуваються аукціони. Завдяки таким от рішенням люди, громадськість, бізнес знаходять для себе також і нові об'єкти, бо там ведуться прямі посилання на Прозоро продажі і по оренді, і по приватизації. І ну, от завдяки таким рішенням, там чат-бот в Телеграмі, який дозволяє подивитися процес, розтлумачує, як саме відбувається процес і допомагає в вирішенні питань приватизації чи оренди. От, ну, це дозволило нам дати от за цей рік економічний ефект, да, на 5,4 мільярди гривень і збільшити по оренді з 20 мільйонів на місяць в тому році до 70 мільйонів на місяць в цьому році. Тобто системи працюють і дійсно, ну, це буде розвиватися. Тобто ми в серпні от нещодавно запустили офіс цифрової трансформації, де вже працюють з ринку бізнес-аналітики, проджект-менеджери, розробники, які от ці попередні кроки імплементують вже і на нормативному рівні, і на з точки зору розробки для постійного користування, а не в режимі бета-тестування. Ну, от, власне, голова фонду держмайна Рустем Умєров, він нещодавно сказав, що одне з завдань офісу трансформації – це саме модернізувати взаємодію фонду із бізнесом і суспільством. Я так розумію, що частково ви вже попередньому питанні відповіли і на це. А можливо, якісь іще рішення готуються в цьому плані? Так. Зараз фонд в процесі приватизації оренди відштовхується від власних аналізів, що саме, які саме об'єкти готувати. Ми розуміємо дуже багато звернень до фонду і дуже багато спілкуємося з інвесторами, які кажуть, нам потрібно там об'єкт такого типу, такого класу. І ми зрозуміли, що треба відштовхуватися від ринку, від запиту ринку, від міжнародних інвесторів тощо. Тому зараз ми розробляємо систему. Вона є, але вона досі там залишається на тому рівні 2000-х років. Там в папері заповніть заявку, опишіть об'єкт. А як людина опише, якщо вона не знає цей об'єкт? Тобто ми зараз повністю це переглядаємо, змінюємо, і спочатку це буде додано в Telegram-бот, потім це буде окремий додаток. Тобто в нас от новий сайт є, він поки в дослідно-тестовій експлуатації. Після розробки модулю вітрини приватизації, вітрини оренди, людина, будь-яка, інвестор міжнародний, бо там буде багатомовна версія, зможе заповнити заявку, яку саме тип нерухомості чи підприємство він потребує. І в цей момент ми збираємо таку бікдейту потреби ринку і бачимо вже, які саме об'єкти, тобто вони будуть ранжуватися по процесу приватизації, по процесу оренди.
І коли буде готовий, то всі, хто на такі об'єкти залишали заявки, будуть отримувати notification з посиланням на Прозоро, з поясненням, як їм взяти участь в аукціоні. Тобто ми вважаємо, що це там в 2-3 рази може підвищити ефективність в принципі процесів оренди, приватизації, ну і відповідно економічний ефект, який буде в державний бюджет надходити. Пане Денисе, я вам дякую, що ви знайшли час про все це нам розказати. Це був Денис Шугалій, перший заступник голови Фонду державного майна України.